Це тема дня. Добрий вечір. І спочатку оперативна інформація. Станом на 10 годину 13 травня в Миколаївській області виявлено 3 нових підтверджених випадків COVID-19. Усі 3 випадки сталися в Миколаєві. Це 2 чоловіки і жінка. Вони знаходяться на амбулаторному лікуванні. Всього зареєстровано 228 випадків коронавірусу, з них працівників закладів охорони здоров'я 45, за добу одужало 14 хворих на COVID-19. Всього одужало 65. І тепер до сьогоднішньої теми. Миколаїв долучився до всеукраїнської акції «Стоп культурний карантин», що відбулась 12 травня. Мета акції – привернути увагу уряду до факту існування культурної індустрії в Україні і почати діалог з її представниками щодо можливого сценарію виходу з карантину. Скільки на Миколаївщині працівників культури, які були вимушені призупинити діяльність в умовах карантину? Чи можна відновити роботу закладів культури та масові заходи, не наражаючи людей на небезпеку зараження? Розкажуть наші сьогоднішні гості в студії. Організатор масових заходів Ігор Воронцов та голова Миколаївського осередку «Спілка звукорежисерів України» Дмитро Опішанський. Друзі, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Вчора в Миколаєві, вчора наше місто Миколаїв приєднався до акції «Стоп культурний карантин». І я пропоную переглянути відео. А поки ми будемо дивитись відео, Дмитро, Ігор, я пропоную вам прокоментувати, що там відбулось. Будь ласка, покажіть нам відеоматеріал, який знімався вчора. Ось ми бачимо людей. Да. Решили просто показать то, что мы существуем. Мы, несмотря на карантин, все еще надеемся на то, что наша индустрия заработает снова. Вот. И цель акции, как вы уже правильно сказали, просто обратить на себя внимание, что не забывать о нас, о том, что мы тоже работаем на развитие нашей культуры. Скажите, будь ласка, сколько на Миколаївщині працівників культури, які були вимушені призупинити діяльність в умовах карантину? Ну, смотрите, такого количества, наверное, нельзя сказать точную цифру, да, но что такое культура? Это дома культуры, это театры, это кинотеатры, это сфера индустрии массовых мероприятий, это те люди, это огромная армия людей, на самом деле, начиная от техника сцены, завершая актером или артистом, или ведущим мероприятий, или исполнителем, те люди, которые остались сейчас по факту без работы. Вот, ну, их достаточно большое количество. А як можна відновити роботу закладів культури та масові заходи, не наражаючи людей на небезпеку? Ігор. Ну, ви знаєте, наверное, для... Ви таки дока у масових заходів. Да, спасибо. Ви знаєте, наверное, для этого і ми поддержали вчерашнюю акцию, потому что пока не слышит нас руководство государства. И точнее мы просим рассказать, как же мы будем выходить из карантина, каким образом. Ведь для того, чтобы создать мероприятие, для того, чтобы оно прошло успешно и оно нашло отклик у зрителя, его нужно анонсировать, его нужно срежиссировать, его нужно написать сценарий. А как можно написать сценарий, если ты не знаешь, когда по факту будет разрешено на проведення хоч якого-небудь мероприятия. Ігор, ну ми знаємо, що коли ще не було карантину, планувалася велика кількість різноманітних заходів, саме культурних заходів. І усі вони, усі їх прийшлося відставити. Чи буде таке, що вони будуть відновлені? Ну, я дуже сподіваюся, ведь я як режисер і одного із мероприятий Riverfest, сподіваюся, що ми його зможемо перенести и посвятить Дню города, возможно. Есть информация, что фестиваль «Змеев», который должен быть проходить, их даже 2, они перенеслись на более поздний срок, там на август месяц. Я надеюсь, что то, что люди запланировали,
запланировали показать нашим горожанам, жителям нашей области, гостям нашей области. Я надеюсь, что у нас все получится, и мы все равно устроим эти прекрасные мероприятия, знаковые для нашего города. А будь ласка, Дмитро. Я бы хотел добавить насчет вашего вопроса, как можно выйти из положения. Идея, которую я подсмотрел у наших израильских коллег, им удалось провести такой вот массовый концерт с соблюдением социальной дистанции, по-моему, это было 1.5 метра. Ну, то есть на фото и видео, которые выложили мои коллеги, видно, что люди стоят на достаточном удалении друг от друга, соблюдая как бы меры карантина, но в то же время концерт происходит, и не нарушая мер карантина, мы можем все-таки начинать какие-то действительно массовые концерти. Ну, якщо люди збираються у масової кількості в супермаркетах, чому їм не збиратися на культурних заходах? Втім, там пропонують засоби безпеки, так? Чи відрізняються відвідувачі засоби безпеки у відвідувачів культурних заходів від, наприклад, у відвідувачів супермаркетів? Чи ні? Они не должны отличаться. Почему? Это же что там, общественное место. То есть принципиально с точки зрения закона вообще не могут никак отличаться, что это магазин или это концертный зал. В чем разница? Я не вижу. Ну, Дмитрий, я здесь абсолютно согласен, но хочу дополнить, да, и обмениваясь опытом, в прошлом году я был в сентябре месяце на массовых мероприятиях в Беларуси, и вот мероприятие в 200 тысяч в Минске проходит под контролем государства, в том числе были установлены рамки, как на стадион, да, то есть нельзя со своим алкоголем, ведь не секрет, но так случается. Люди иногда подогреваются какими-то напитками, и что как бы их больше поднимает настроение, да, то в этом случае даже человек с легким запахом не допускался на мероприятие. А уже на самой площадке, конечно, можно ограничить, для того, чтобы соблюдать дистанцию, можно ограничить количество там того или иного фудкорта и всего остального. Поэтому я считаю, что в нашем случае взять этот опыт, рамки, контроль входящих людей на мероприятие, и я думаю, что у нас это может получиться. А скажите, будь ласка, в якому вигляді організатори акції, яка відбулась вчора, бачать діалог з представниками культури і який сценарій виходу з карантину вони бачать? Ось сценарій виходу з карантину. Зараз ще триває карантин, але він рано чи пізно повинен закінчитися. Ви сказали діалог організаторів з представниками культури? Ні, діалог, ну так, з представниками культури теж. Я думаю, что в данном случае мы как бы вот по одну сторону действия и пытаемся наладить диалог с чиновниками. Культуры вас поддерживают, так? Добре. А диалог, как можно налагодить диалог с владой? Ну, в первую очередь, влада, как исполнительная власть или законодательная власть, должны дать свои предложения, как нам логично начинать выходить. Как там была информация, что Минкульт будет просить министерство, кабинет министров о том, чтобы с 1 июля разрешили мероприятие численностью до 300 человек с соблюдением дистанции на открытом воздухе. И поверьте, уже есть такие наработки, и я уже веду диалоги с концертными директорами артистов, которые могут и хотят выступать на наших площадках, в наших городах с интересными программами, с соблюдением вот таких дистанций. Вы знаете, диалог уже налагоджен, так? Между коллегами, да. Между властью пока еще нет. Ну, чекаем. Будь ласка. Вы знаете, я сначала следил за тем, как развиваются события не только у нас в стране, но и в Европе, США, как в мировой столице. Обращал внимание на то, что уже в начале марта в США
правительство предлагало и продвигало некие идеи, некие программы помощи тем людям, которые в связи с карантином пострадали, и в том числе работники ивент-индустрии, шоу-индустрии. Вот. Уже тогда у них это было. Ну, я, конечно, дал некий запас времени на то, чтобы наши чиновники отреагировали, но потом перестал следить, поскольку ничего не происходило, нету стратегии, а она должна быть. Нам не нужно какие-то там, знаете, там подачки какие-то там, выделите нам деньги. Вы нам скажите, как вы видите, будете вы разрешать массовые мероприятия сначала по 10 человек, потом по 50, потом по 100, и примерно с какой дистанции нам идти. То есть, как, допустим, Игорь может договариваться о концертах, в каком формате, где, чтобы он хоть что-то знал и что-то понимал. Потому что каждое мероприятие, оно начинается не за день и не за два. Если, допустим, теоретически карантин снимается 1, допустим, июля, это не значит, что концерт 2 июля можно договариваться только 1. Это нужно начинать договариваться уже сейчас. Да, організовувати за 2 місяці. У коментарі телефоном начальник управління з питань культури та охорони культурної спадщини Миколаївської міської ради Юрій Любаров доєднався до акції у Миколаєві з міркувань колегіальності та солідарності. Пропоную його коментар, будь ласка. Це таке намагання діячів культури, працівників галузі культура, дозвілля, заявити про себе і нагадати, що вони також є, вони також зараз не працюють в умовах карантину, і просять тільки одне, щоб коли буде, ну і вже розробляється план виходу з карантину, не забували про те, що є така галузь розваги, культура, концерти, шоу-бізнес, спектаклі. Я очолюю галузь культури в місті, це комунальна галузь, і, на щастя, вона забезпечена коштами, і люди, які працюють сьогодні в цій галузі, це і музичні школи, і палаци культури, і бібліотеки, вони забезпечені заробітною платньою. Але є багато людей, які працюють на себе, які працюють в шоу-бізнесі, не в комунальній, не в державних підприємствах і установах культури. Зараз є вже якісь там поступки, якісь полегшення в нашій галузі, тому що в останньому рішенні Кабінету міністрів вже дозволено проводити репетиції без залучення глядачів і в театрах, і в художніх колективах, в мистецьких колективах. І я, ну, вже в курсі, що на рівні області та міста вже розробляються такі рішення, і ми почнемо вже там виходити на репетиції, тому що і художні колективи, і професійні, і аматорські, вони потерпають від, ну, нудьги, вони не працюють, а це для працівника культури, це, ну, найгірше, що може бути, це не працювати, це не віддавати свої вміння, свої таланти глядачу. Тому це буде така перша ступень. І я вважаю, що і найближчим часом, і буде, мабуть, планується, ми сподіваємось, дозволити і виступи на відкритих майданчиках, і літо. Це тема дня, і ми прослухали коментар Юрія Любарова. Будь ласка, Дмитро, Ігор, Юрій Любаров впевнений, що найближчим часом культурні майданчики вже відкриються. Чи є у вас така впевненість? В мене є надія на те, що це відбудеться. Ігор? Понимаете, як говориться, це появиться тоді, коли у нас буде чітке розуміння, розрішення государства, разрешение чиновников на проведение и в каком формате. Сейчас у нас, мы пропустили Риверфест, но у нас традиционное мероприятие уже третий год, возможно, может пройти. Это День флота Украины. Это знаковое для города мероприятие, потому что мы город на воде. И я являюсь соорганизатором этого мероприятия. И в каждый год у нас все больше и больше людей приходят на это мероприятие посмотреть. Во-первых, это красиво, а во-вторых, это культурно.
культурно, и за два подряд мероприятия у нас не произошло никаких ЧП, инцидентов, но сможем ли мы провести в этом году такого массового мероприятия, потому что в прошлом году на наше мероприятие пришло 17 тысяч. Да, и это действительно, мне уже сейчас нужно договариваться и с флотом, и с артистами, и с техниками, которых представляет Дмитрий, что это все оборудование, оно не дешево стоит, и люди, которые купили оборудование... А поки що домовлятись ви не можете? А, конечно, нет. Конечно, нет. Не можете. Під час карантину в скрутному становищі опинились заклади культури. Артем Свистун, директор художній керівник Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру, телефоном прокоментував життя на карантині колективу, який він очолює. Будь ласка, Артем Свистун, коментар. Перший місяць ми робили онлайн-репетиції, онлайн-показ вистав і забезпечували спілкування з глядачами, але ж вже йде майже другий місяць закінчується, починається третій. Дуже складно закладам культури самоутримання. Дуже вдячні органам місцевої влади щодо сплати заробітної плати, частково енергоносіїв. Але дійсно складається, якщо ми не будемо відкривати хоча б літні майданчики, хоча б малий форми, малі сценічні майданчики. Є такі форми в європейських театрах, що театри працюють з дистанції, то дійсно багато проєктів можуть навіть припинити своє існування. Це стосується і недержавних театрів. Недержавні, які не фінансуються державою, і це дійсно ціла пліяда режисерів, акторів, драматургів, які підтримуються відповідно до засобів заходів масових, це дійсно складно. І я хочу сказати, що якщо буде продовжено карантин без державної підтримки на самоіснування закладів культури, навіть я вважаю, що економічно дуже буде скрутно вийти з цього. Більше 40 вистав, які ми повинні були зіграти, вже буде продані квитки. В червні або в липні місяці багато глядачів не зможе прийти до театру і подивитися ці вистави на великій сцені. Тому ми перенесли вже сьогодні на вересень, жовтень місяць, гастрольну діяльність. Багато міжнародних проєктів перенесено, але я хочу сказати, що дуже катастрофічно складається обставина і необхідно зараз вже виходити з карантину з послабленням або дотаційна підтримка саме на збереження закладів культури і мистецтва. Це тема дня. І чи зрозуміла, коли зможе відновити роботу Миколаївський академічний український театр драми та музичної комедії? Телефоном прокоментував керівник закладу Микола Барсон. Давайте послухаємо і його. Всі знають, миколаївці, що наш театр, квитки треба придбати заздалегідь, за 2-3 місяці всі квитки продані. Тому так сталося, що на 13 березня цього року у нас було продано 80 вистав, які з початком карантину, після 13 березня, ми не можемо відпрацьовувати. І весь березень, квітень, травень, оці 80 вистав, які вже продані, ми повинні були грати. Становище дійсно складне, я думаю, навіть на Україні мало хто потрапив в таке становище. Ну, знаходимось на карантині, але ми все одно працюємо, знаходимо можливість працювати онлайн. Ми працюємо зараз з Минським режисером онлайн. Ми створили за цей період дві вистави на нову сцену, підібрали матеріал для наступних робіт. Але це, ну, в рамках карантину, в рамках порядку і закону, який є. Але сподіваємося, що і з 1 вересня склали вже графік, весь вересень і жовтень будемо відпрацьовувати нашому глядачу, якому ми любимо, поважаємо, ті вистави, які ми заборгували. Ми дуже вдячні, до речі, нашому глядачу за розуміння і терпіння, що ми попали в таку скрутну обставину.
Зараз дозволили вже працювати і проводити репетиції в кількості до 50 осіб, тому ми зараз в репертуарі готуємо на Новий рік 5 нових вистав. Це був Микола Барсон про плани Миколаївського академічного українського художнього театру драми та музичної комедії. Він говорив про плани. Тобто всі сподіваються, що незабаром все повернеться на свої місця. Втім, організатори акції «Музичний форум Київ Music Days» у Фейсбуці закликають відродити багатогранну культурну сферу України. Тобто, судячи з їх заклику, культурна сфера країни втрачена? О, щось незрозуміло. Будь ласка, поясніть. Знаєте, в чому я бачу проблему, яку хотели решить организаторы, ну и мы, присоединившись к этой акции, в том, что отсутствует не только стратегия, а вообще упоминание о нашей сфере как таковой. То есть ее как будто выключили, рубильник, клац, и все, нас нету. А нас, конечно, вспомнят депутаты всех уровней, когда будут выборы, когда нужно будет проводить агитационные мероприятия. Но до того времени не было никаких упоминаний. Но хочу сказать, что наш уряд очень оперативно отреагировал. Я даже не знаю, это как-то связано с тем, что вчера была наша акция или нет. Но сегодня уже были выдвинуты депутатами Верховной Рады предложения по поводу кинотеатров, чтобы они могли уже начинать запускаться, театров. И также было предложение, с которым я не могу согласиться, но тем не менее оно прозвучало, что нужно сделать, ввести налоговый сбор, так называемый культурный сбор, я не знаю, как он дальше назовется, какой-то процент отчислять на развитие культуры со всех или с каких-то определенных финансовых операций. Ну, пока это только проект, я насколько понимаю. Я очень не согласен с этим, потому что, присоединяясь к этой акции, я и те коллеги мои, которых я представляю, мы надеялись больше от нашего руководства на то, что нам разрешат иногда выходить с удочкой, ну, образно, да, выходить с удочкой и ловить пару рыбок. Но нет, нам пока с удочкой выходить не разрешают, но с других рыбаков, которые могут ловить, с них начали хотят собирать еще рыбок, чтобы развивать культуру. Может быть, в этом есть какая-то логика, но опять же, когда мы говорим о культуре, в нашей акции вчерашней участвовали большей частью представители все-таки бизнеса, которые прокат, ивент, то есть все те, кто... Шоу-бизнеса, так? Шоу-бизнеса, именно. Вот. Потому что часть работников культуры, находясь на государственном обеспечении, она все же имеет какую-то, ну, назовем такую поддержку от государства. Представители бизнеса напрочь зависят от мероприятий, которых нет. Нет мероприятий, говорится, нет и мультиков. Ігор, будь ласка. Да, культура не втрачена, як то кажуть у нас в Україні. Смотрите, ситуація следующая. Ведь сейчас даже не разрешают проводить мероприятия никакие, да? Ведь я начинал свою деятельность с организации более частных мероприятий, это и свадьбы, и юбилеи, и все разные, да, где люди приходят, друг друга поздравляют, это тоже массовые мероприятия, были у меня мероприятия до 300 человек, да, подобных, да, поэтому вот это тоже пласт людей, которые задействованы в индустрии организации таких более частных мероприятий, они тоже сейчас без работы, кто-то работает таксистом, кто-то охранником, кто-то администратором в супермаркете, понимаете, но а у людей же все-таки в душе это дарить людям радость и, самое главное, позитивные эмоции. Поэтому... Скажіть, будь ласка, крім акції, про яку зараз мова, які ще заходи плануються, щоб привернути увагу до питань культури? У нас 2 хвилини.
Ну, смотрите, сейчас мы вчера присоединились к акции, пока у нас нет понимания, какой будет диалог, и мы же не требуем, а мы просим рассказать, как нам выйти из карантина и когда нам это можно будет сделать. Поэтому я думаю, что инициаторы подобных акций, и мы уже после вчерашнего мероприятия будем активнее общаться между собой, я надеюсь на диалог этот, и мы будем понимать, как нам дальше? Все зависит от того, что нам скажут представители власти на наші запроси. Добре, а коли представники влади повинні вам відповісти? Ну, ультиматумом ставити це точно нельзя. Ні, це не ультиматум. Як говориться, чим раніше, тим краще. Але хочеться почути відповідь. Як раніше, тим краще. Вот хотим... Они вже начали діалог своєго роду. Тобто, такий, вот эти предложения, которые я сегодня вам сейчас говорил. Вот, очевидно, что лед тронулся. Надо просто смотреть, ждать. Возможно, что придется вступить в какой-то более очный диалог. Какие-то организаторы уже поучаствуют в диалоге с конкретными представителями той же Верховной Рады. Возможно. Ну, надо смотреть. Ну що ж, поживемо, як то кажуть, і побачимо, так? Спасибі, що сьогодні ви знайшли час і прийшли до нас в студію. Ігор Воронцов та Дмитро Пішанський – гості нашої студії сьогодні. Це була тема дня. Ну, а якою буде наступна тема, підкаже вже наступний день. На все добре.